На Харківщині правоохоронці намагаються ідентифікувати загиблих під час обстрілу окупантами евакуаційного автобуса на Куп'янщині. А загинули шестеро людей – волонтери та місцеві жителі. За попередніми даними, вороги гатили з гібридної зброї. Докладніше про трагедію знає наша кореспондентка Оксана Нечипаренко. Маємо з нею зв'язок наживо. Оксано, звідки і куди прямували волонтери і як потрапили під обстріл? Отже, щойно завершилася прес-конференція за волонтерами, де розповіли, власне, подробиці трагедії на Куп'янщині. Обстріл росіяни здійснили Куп'янська напередодні, близько першої години дня. В результаті удару загинуло 4 чоловіки та 2 жінки. Серед них були якраз волонтери та люди, яких вони евакуювали. Вони поверталися з Ківшарівки, це невеличке таке селище поряд із Куп'янськом. На відео, яке відзняли ось Національна поліція та прокуратура, видно, що ось автівка розбита просто вщент. Удар стався просто на переправі, тобто навіть можливості кудись звернути у самих волонтерів не було. Також подробиці пропоную послухати від представника координаційного гуманітарного центру, який, власне, координує евакуацію. Це Євген Коляда. Було 2 чоловіки, один був водієм, один штурман. По факту зараз волонтери працюють саме в такій моделі, коли в кожному екіпажі є водій і штурман. Це зручно і це теж міри безпеки. Тобто зараз встановлюються всі відповідні документи, бо, на жаль, тіла загиблих, вони дуже сильно зазнали, понівечені вони, їх там зараз ідентифіковують, і тому попросили зараз не розголошувати імена саме і прізвища тих волонтерів, які загинули. Отже, від початку з'явилася інформація про те, що росіяни використали керовану авіабомбу, та згодом саме вид зброї було уточнено. Чим саме били, нам розповів речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Пропоную послухати його коментар. Обстріл здійснювався гібридною ракетою «Грім-1Е», яка побудована на базі радянської ракети Х-38. Максимальна дальність ураження – 120 кілометрів. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. Отже, обов'язкова евакуація з Куп'янська стартувала 9 серпня. За цей час було вивезено 960 людей. Серед них це люди похилого віку, це сім'ї з дітьми. Евакуація здійснюється щодня, вона організована і є чітко скоординованою. Зараз у ній беруть участь 13 організацій волонтерських, які вивозять людей з-під обстрілів. Організація, волонтери якої ось загинули напередодні, також брала участь у постійній евакуації не лише у Харківській області, а взагалі по всіх населених пунктах України, де зараз йдуть бойові дії. І це були досвідчені волонтери, які зналися на тому, що вони робили. Також сьогодні представники ось координаційного гуманітарного центру, які опікуються, власне, на Харківщині саме евакуацією, повідомили, що з 1 вересня вони почали страхування волонтерів, які допомагають з вивезенням людей із небезпечних місць. І саме ось цей поліс страховий враховує усі небезпеки, які можливі під час саме евакуації. Тобто це і поранення, і навіть смерті. І попри ось попри постійні обстріли, попри небезпеку, все одно евакуація на Куп'янщині продовжуватиметься, адже там все ще залишаються люди, які повідомляють про необхідність допомоги з вивезення. Тож у мене поки що все. Надалі дивіться продовження вже у сюжеті. Я передаю тобі слово, Віталію.
Дякую, Оксана. Оксана Нечепуренко, наша колега, розповіла про обстріл в Куп'янщині, там, де загинуло шестеро людей, двоє волонтерів і четверо людей, яких вони вивозили. Трагічна ситуація. 128 ударів завдали росіяни по території Запорізької області минулої доби. За даними тамтешньої обласної військової адміністрації, під ворожий вогонь потрапили жителі майже 2,5 десятків населених пунктів. Загарбники били з реактивної артилерії по Новодарівці, Левадному та Степовому. Завдали ударів по Оріховому, Роботиному і Малій Токмачці. Поліцейські зафіксували 35 повідомлень про руйнування об'єктів житлової інфраструктури регіону, зруйновані оселі мирного населення, знищені господарчі споруди, автотранспорт. Крім того, в Оріхові надвечір загарбники обстріляли пожежну частину рятувальників. Техніка та особовий склад не постраждали, однак у самій будівлі ДСНС вибиті вікна. Двоє чоловіків поранені у Степногірську, це Запоріжжя. За даними очільника обласної військової адміністрації, напередодні в день росіяни атакували місто дроном «Камікадзе». Зокрема, ворожий безпілотник поцілив по машині медійників шведського телеканалу ТВ4 близько полудня. Знімальна група не постраждала, однак травм зазнали двоє поліцейських, які супроводжували журналістів. Незначні ушкодження руки має український продюсер шведської знімальної групи. Сайт шведського мовника уточнює, що працівники ТВ4 поїхали на Запоріжжя зняти сюжет про український контрнаступ. Через влучання російського безпілотника автомобіль, у якому їхали, та все знімальне обладнання згоріло. Ми працювали у 5 кілометрах від лінії фронту. Раптом побачили дрон, що летів прямо на нас. Звісно, це було дуже страшно. Але ми встигли всі впасти на землю. Українська поліція допомогла нам евакуюватися. Я вижив і навіть не отримав жодної подряпини. Це підкреслює, що війна постійно зачіпає людей, які є абсолютно цивільними, і які перебувають там з інших причин. Я припускаю, що буде дуже ретельно розслідувано, що за цим стоїть. Не можна виключати, що це той наслідок, який хоче бачити Росія, щоб журналісти не сміли там бути, щоб вони якомога менше висвітлювали цю війну. Вночі російські загарбники знову атакували Україну ударними дронами. Наша ППО знищила 17 із 24 випущених московитами шахедів. Інформацію про наслідки атаки уточнюють. За даними командування повітряних сил ЗСУ, окупанти запустили безпілотники з південно-східного та північного напрямків. Цього разу російські мопеди летіли за траєкторією Сумщина, Полтавщина, Кіровоградщина та Дніпропетровщина. За цим маршрутом захисники неба і знищили 17 ворожих безпілотників. Пожежа спалахнула на нафтопереробному заводі у Кременчуці. Через влучання окупантів працюють екстрені служби, повідомляє обласна влада. Про постраждалих інформації немає. Вночі загарбники кілька разів гатили по Полтавщині, і сили ППО працювали по ворожим дронам. Росіяни знову били по Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Під прицілом були районний центр, Червоногригорівська, Мирівська та Марганецька громади. За повідомленням обласної військової адміністрації, 5 оселі з побитими вікнами, по Нівеччині 2 автівки. Зачепило і лінії електропередач. Попередньо без постраждалих. Вартові неба із повітряного командування «Схід» перетворили на металобрухт 2 безпілотники московитів. 5 людей постраждало від ворожих обстрілів на Донеччині минулої доби. Росіяни понад 30 разів били з артилерії та завдали авіаудару по Вугледару. Про це звітує обласна військова адміністрація. Московити обстріляли вулиці Авдіївки та Званівки, по Нівеччині оселі у Плещіївці, багатоповерхівка і приватні будинки у Часоярській громаді. Вибуховою хвилею вибиті вікна та двері, також пошкоджена домівка у Сіверську. Під вогнем окупантів – Мар'їнська громада, Богоявленка та Максимівка. У Лиманській громаді сталося 17 обстрілів. Будемо знищувати російських воєнних злочинців у будь-якій точці світу. В ГУР нагадали про заяви Кирила Буданова і відреагували на повідомлення CNN щодо ймовірного української спецоперації в Африці, у Судані. Цитата. Не можемо ані підтвердити, ані спростувати цю інформацію. Раніше західні ЗМІ заявили, що українські спецслужби атакували угрупування в африканській країні. Посилаються на власні джерела та відео, зняті з ударних FPV-дронів. Відомо про щонайменше 8 повітряних атак проти так званих сил швидкого реагування. Це суданське групування бере участь у громадянській війні. Сили військових формувань підтримують, зокрема, і російські найманці з групи Вагнера. CNN також посилається на ексклюзивне відео і стверджує, що крім повітряних атак, українські спецпризначенці також здійснили і наземні операції.
Озброєні формування Карабаху капітулювали. Вірменські підрозділи та окупаційні підрозділи одноосібно складають зброю. Деталі домовленостей повідомили у Міноборони Азербайджану. Контртерористичні заходи офіційно завершилися. Про операцію армії Азербайджану та заяви Єревану в сюжеті Антона Кучеренка трішки згодом. Декларації посадовців будуть відкритими вже зараз. Рада схвалила вето президента і виправила закон про відновлення е-декларування. Про це звітує парламентар Ярослав Желізняк. Свій голос «за» віддав 341 нардеп. Крім того, сьогодні парламентарі проголосували за законопроєкт, який пропонує переспрямувати податок на доходи фізичних осіб із зарплат військових із місцевих бюджетів у держбюджет. Однак це лише перше читання. Далі будуть правки і голосування у другому читанні. Також парламент підтримав виділення додаткових грошей на оборону цього року. Йдеться про майже 330 мільярдів гривень. Попереду друге читання.